Доброго ранку, друзі! Я Тетяна Бродська і це мій блог спеціально для ранку у Великому місті. Сьогодні я покажу вам, де китайці Олі Полякової на Мальдівах та розпусне життя 22-річної доньки Джонні Деппа. І в 40 років можна вийти заміж, мама. Так нещодавно вперше пішла під вінець 40-річна американська світська левиця Періс Хілтон. Її обранцем став, звичайно, що бізнесмен Картер Реум. Моя вічність починається сьогодні, 11.11. Підписала одне зі своїх перших фото з дня весілля в інстаграмі Періс. Ну, про вічність я б не поспішала. Знаємо ми цих зірок, тим не менше, як стверджують західні ЗМІ, гуля. Але весілля аж 3 дні. І, звичайно, не одну сукню змінила Хілтон. Бо й сама говорила раніше, що їх буде як мінімум з десяток. Тільки в перший день їх нарахували 4, а далі вже й нарахували. Одним словом, ніколи не втрачайте надії, дівчата. А мені до 40 взагалі ще далеко. Ой, ну все, починається. Виходить заміж, а в когось одні гульки в голові, сказав би мій тато. Але зараз не про мене, а про 22-річну доньку голівудського актора Джонні Деппа та співачки Ванеси Параді Лілі Роуз Депп, яка, кажуть, за 3 місяці вже закрутила 2-й роман. Отже, після розриву з зіркою серіалу «Дюна» Тімоті Шаламе минулого року дівчину тривалий час не бачили в компанії чоловіків. Але на початку серпня папараці заскочили її з 29-річним актором Остіном Батлером. І вже через 3 місяці у Деп з'явився новий хлопець – французький репер марокканського походження Ясін Стейн, фото з яким вже злили в мережу. Не гай часу, Лілі Роуз. Тим часом я… Ой, ти моя злодь! Ой, ти моя радость, ти моя сонтик! Ой, ти моя кичонокий сонтик! Відпочинок на Мальдівах закінчився, а відео в тіктоці і інстаграмі «Ніп» так наша українська королева ночі Оля Полякова показала свої дикі танці в бікіні на Райських островах. Ще й он старшу дочку Машу навчила. Да, а мене мама колись водила на народні танці. Утік подалі від людей далеко в гори з сім'єю популярний український актор та комік Юрій Ткач. І от натішитись просто не може тією неймовірною красою природи. І не надихається ніяк тим свіжим повітрям, порівнюючи з повітрям, наприклад, у столиці. Перезавантаження відбулося, прокоментував своє відео Ткач. Ай! Дівчата, хочете робити зачіску за 1 секунду? Ось вам лайфхак від народної улюблениці, відомої української телеведучої Лесі Нікітюк. Таким корисним відео поділилась нещодавно зірка в своєму тіктоці. Така от зачіска у нас вийшла. Підписала Нікітюк. Так. А ну-ка. Ай, блядь. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм та інстаграм ранку у Великому місті і ставте лайки. Цілую, ваша Бродська.